Найрізноманітніші томати, перці, огірки, баклажани у власному соці чи на грилю, лютиниця, інші консервації та соуси. І все натуральне. Таке розмаїття прибуло на полиці гіпермаркету «Там-там» прямо із Болгарії. По-перше, країна Болгарія – це і є країною, де вирощують ще з радянських часів і болгарські перці, баклажани, помідори. Відповідно, ціна там є досить прийнятна. І так як ми самі є імпортери, у нас відсутні будь-які ще націнки, це тільки витрати логістика та витрати по імпортуванню. Тому ціна досить прийнятна для наших покупців. Конкурентів на ринку немає, тож придбати болгарську продукцію можна лише у гіпермаркеті «Там-там». Тут пропонують як альтернативу звичним українським консервіціям, так і новинки для ваших продуктових кошиків. Окрім найрізноманітніших смаколиків, пропонують і напої, нектари та 100% соки, теж просто із Болгарії. Це напій з троянди, це грильовані овочі в власному соці, також соуси, це перетерті овочі до м'яса і до риби, перець, помідорчики. Також є вже готові до приготування помідори, які є очищені, які смакують з пастами, з будь-якими стравами. Спробуйте розмаїття болгарських смаколиків та оберіть те, що вам до смаку. Запрошуємо до покупок. Асортимент продукції планують розширювати. Окрім того, вже у листопаді в гіпермаркеті «Там-там» з'явиться і косметика із Болгарії.